Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Lampa.ua. Мене звати Андрій, а темою даного відеогляду буде світильник від виробника EGLO. В колекції пропонуються моделі на 2 та 4 плафони. Також є до них ще настінний світильник з одним плафоном. До речі, ця модель також може бути настінною, тобто настінною або стильовим світильником. Каркас повністю з металу, матова поверхня, це порошкова фарба, плафони скляні, вони з дзеркальною поверхнею. Діаметр плафону 75 мм, висота 70 мм. Патрони Е14, термостійкий пластмас, максимально допустима потужність лампи 28 Вт. Купуються лампи окремо, я встановив LED лампи, споживає кожна 6 Вт, видає приблизно 50 Вт. Форма лампи підходить тільки ось така куля, це формат лампи P45. Ну і бажано, щоб вона була прозора. Я світильник підключив, ось так він виглядає увімкненим. Ну, плафони рухомі, тобто можна буде їх повертати, спрямовувати. Ну, незважаючи на дзеркальну поверхню, досить непогано світло це скло все ж таки проводить. Тому світильник освітлювати буде, не дуже яскраво, тут і всього лише дві лампи. Але я гадаю, що для площі близько 5 квадратних метрів таку модель можна розглянути. Кріпиться він за допомогою ось такої монтажної планки, розмір стильової чаші, вона овальної форми, 105 мм на 65 мм. А на цьому у мене все. Кому сподобалась дана колекція, приходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок. З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось.